сторінці «Сміла новини» було викладено інформацію, що 7 лютого о 20:00 банда хлопців до 10 осіб увірвалася в Хрущовку біля готелю «Любава» в мікрорайоні Кут. Чоловіки були озброєні, шукали тільки циган, які жили в одному крилі один навпроти одного. Проте, за словами очевидця, хулігани розкорочили житло і решти мешканців гуртожитка, одному розбили ніс. Повибивали всі вікна на першому поверсі цього крила і розстріляли вікна на другому поверсі. Циганам теж вибили двері і потягли їх невідомо куди. Без крові не обійшлося. Перед жителями гуртожитка просто вибачилися, залишивши їх з вибитими дверима та розбитими вікнами. Поліція приїхала через 20 хвилин після виклику. Дві машини, пише очевидець. Додає відео, де спочатку правоохоронці скрутили самого ж потерпілого, потім розібралися і відпустили. Вже на ранок 8 лютого на сторінці у Фейсбуці поліції Черкаської області було опубліковано офіційну версію. Виявляється, причиною погромів у Смілянському гуртожитку стала масова бійка, що відбулась до цього на станції імені Шевченка. Компанія в авто, ймовірно, це і були роми, гучно слухала музику. До них підійшов нетверезий чоловік та зробив зауваження. Слово за слово почався конфлікт, який переріс у бійку. Тоді розбиратися зібралися орієнтовно по 10 осіб від кожної зі сторін. За підсумком закінчення зіткнень, кілька людей отримали легкі тілесні ушкодження. Далі одна компанія чоловіків та жінок втекла з місця події, а інша їх шукала. Правоохоронцями всі особи, які брали участь у бійці, зазначається на сторінці, встановлені. З ними будуть проведені профілактичні заходи. За фактом відкрито кримінальне провадження за статтями Кримінального кодексу України. 296-ю – хуліганство та 162-ю – порушення недоторканності житла.